Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. У цьому відео ми продовжимо знайомитися з лицьовою петлею. Навчимося в'язати виворітні петлі. І зв'яжемо наш перший зразок панчішною в'язкою. Також подивимося, який вигляд вона має у виробах. Для цього ми знову набираємо наборний ряд. Як це зробити, докладніше тут. Тепер згадаємо, як ми в'язали петлі за передню стінку. А ось так вона в'яжеться за задню. Насправді не важливо, як її в'язати, якщо немає прямих вказівок. Зазвичай ми виходимо з того, як лежить петля. І якщо зручніше в'язати за передню дужку, в'яжемо за передню. І якщо за задню, то так і робимо. Подивіться, як було б незручно при такому розташуванні петлі намагатися в'язати її за передню стінку. А за задню дуже зручно. А тут навпаки зручно підхопити за передню. А також при такому розташуванні дужки зручно в'язати виворітні петлі. І тут ми якраз дійшли до них. Подивіться, як вони формуються. Нитку перекидаємо наперед. І робимо ось так. І якщо не передбачено іншого, остання петля рядка завжди така. Перед тим, як ми перейдемо до вив'язування полотна, хочу звернути вашу увагу на ще одну деталь. Бачите, яка гарна кіска утворилася після набору петель з цього боку. А з іншого, схоже, як зазвичай виглядає виворотний бік. Додатково, саме петлі розташовані таким чином, що зручніше перший ряд після набору в'язати виворотною. Тоді в нас сформується гарний лицьовий бік. І ось так виглядає виворіт. Отже, почнемо. Ось наш набір. Першу петлю ми завжди знімаємо. Це допомагає сформувати гарний кромковий ланцюжок. І зараз починаємо вив'язувати виворотні петлі. Щоб з іншого боку також утворився гарний кромковий ланцюжок, останню петлю завжди пров'язуємо виворітною. Ось ми дійшли до останньої петлі. Повертаємо в'язання. Знову знімаємо першу петлю і увесь ряд пров'язуємо лицьовими. Останню петлю ми, як завжди, в'яжемо виворітною, незалежно від того, яким візерунком в'яжемо полотно. Ось лицьова сторона з гарною кіскою. Ось виворітна, все гармонійно. Продовжуємо в'язати, чергуючи лицьові та виворітні ряди. Ось що у нас виходить. Зверніть увагу. Ми маємо гарний кромковий ланцюжок з одного і другого боку. А тепер зверніть увагу на край.
Порівняйте обидва зразки. Тут ми бачимо гарний кромковий ланцюжок. А тут з лицьового боку видно ряд виворітних петель. Так сталося тому, що перший ряд після наборного було зв'язано лицьовими петлями. Тому я раджу перший ряд пров'язувати виворітними петлями. Тоді з лицьового боку буде гарний кромковий ланцюжок. Це не правило, а лише моє естетичне вподобання. А ось як виглядає ця в'язка у лялькових виробах. Найчастіше у виробі поєднують різні види в'язки. Для гарного оформлення знизу використовують декоративний набірний край, гумку або планки тощо. Тут також бачимо поєднання різних видів в'язки. Зверху і знизу – гумка. Далі йде панчишна в'язка. А збоку певна кількість хустковою. Як я вже казала раніше, ось ковтинка повністю з панчишної в'язки. Зверніть увагу, як закручуються краї. Саме тому в одному виробі майже завжди поєднується декілька видів в'язки. Напишіть у коментарях, чи все зрозуміло. У наступному відео ми продовжимо опановувати основи в'язання. А саме зв'яжемо зразок і розрахуємо за ним, скільки петель нам потрібно набрати для вироба. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте його вподобайкою. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.